Дяденьку Грім, обережно! Я вирушаю шукати батька. А я можу відмовитись? Шторм, ти не можеш вирушити туди самотужки, ніж команда! Після зникнення дядька Грома ми доглядаємо його житло. Тату, де ж ти? Це моторошне місце. Лікар Гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть Грома. Тато! Дядько Грім! Скочили? Вогник, метеор! Чому це рок колесково? Пам'ятай! Ти набагато сильніший, ніж думаєш. Тато! Відважні герої! Ура! Відтепер на землі настає ера динозаврів. Я не здамся. Ні за що. Молот Шторма!